дійсно розпочаті дуже серйозні реформи в наших Збройних сил України. Вони дійсно наразі їх потрібно проводити, тому що тримати таку кількість військових частин з такою комплектованістю, ну, на мій погляд, це не є правильно. Тому рішення прийнято таке, щоб зменшити частини. В основному це частини забезпечення, бойові частини, вони будуть залишатися в строю, і за рахунок них збільшити саме бойові частини, які зможуть нормально, якісно займатися питаннями бойової підготовки. 11-ту окрему артбригаду, яка є бойовою частиною, у Тернополі створили у 2004 році на базі 26-ї артдивізії. Відтоді за якістю бойової підготовки її стабільно визнають однією із кращих у 13-му армійському корпусі, якому підпорядковується, та й в Україні загалом. Не став винятком і 2012 рік. Друге місце в армійському корпусі серед артилерійських, серед бригад механізованих, артилерійських. Наша батарея зайняла на Збройних силах України друге місце. Командир батареї став кращим, тому, скажімо так, нам є чим пишатися. Втім, чи вплине це на рішення командування Збройних сил України бути артбригаді у Тернополі чи ні, поки невідомо. Що стосується нашої бригади, знаєте, це питання цікавить нас не менше, ніж вас. На сьогоднішній день прийняті ряд таких основополагаючих концептуальних документів, що, скажімо так, реформування Збройних сил до 2017 року. А саме у тих документів, які будуть визначати чисельність Збройних сил, які будуть визначати, скажімо так, які частини будуть залишені, яких не буде, цього документу ще немає. Є тільки перспективна структура, і я вважаю, що зарано ще про це говорити, будемо надіятися на краще.